хорошее слово. У хорошому слові є сила жива, життєдайна, велика, крилата. Говоріть вашим друзям приємні слова, і від них на душі стане свято. Добре слово підніме людей в небеса і закличе їх добрими бути. І відкриється серцю добро і краса, і воно зможе мудрість збагнути. Людям завжди чудові слова говоріть, тож і ваша душа стане світла, і у мирі, в любові, у дружбі живіть, щоб любов над землею розквітла.